Кілька років тому в індійському місті Ченнаї стався землетрус. І без їжі залишилися не лише люди, а й птахи. Секар, до якого на подвір'я залетіли два зелених папуги, вирішив їх підгодовувати. Наступного тижня їх було вже восьмеро. А сьогодні птахів аж 6 тисяч. За словами любителя папуг, щодня в нього йде не менше 40 кілограмів корму, адже їдять вони двічі на день. Серед папуг нерідко зустрічаються голуби і горобці. Однак останніх папуги відтісняють від їжі. На догляд за екзотичними птахами індієць витрачає майже 40% свого доходу. Та це його не зупиняє, бо він щодня спостерігає зелене море папуг, які заповнюють дах його будинку. Без птахів людське серце стане черствішим.